Нам треба і закон міняти, але президент не хоче його міняти. Президент прямо сказав на закритих зустрічах, або я введу пряму мажоритарку, або буде чинний закон. І я розумію логіку президента. Йому треба тримати карманну кишенькову більшість через карманного генерального прокурора. І тому йому вигідна ця система. Але суспільство переросло цю систему багато років тому. Цю систему нам повернув Янукович у 2012 році. І ми провели в 2014 вибори, попри обіцянку самого Порошенка, поміняти закон. І ми знову, наш політичний організм, перебувати не варто, я ж тебе не перебував. В наш політичний організм, нашу українську політику знову заразили інфекцією, вірусом корупції, коли запустили мажоритарку знову в парламент, коли знову пішли по 5 мільйонів купувати мандати. І я ж не кажу це голослівно. Я конкретно останній тиждень перед виборами 2014 року прожив в 102 окрузі, де ніякий довгий корупціонер подільник Черновецького просто розплатився з десятками тисяч людей по 200 гривень. Купив їхні голоси до виборів, а потім додатково заплатив ще 200 після. І ми хапали за руку цих людей. Ми це знімали на відео. Це було все прозоро. Блок БПП на цьому окрузі проти Довгого поставив його помічника. Так само зробили «Батьківщина» і «Народний фронт». Вони просто злили цей округ Довгому. До речі, як і цьому, як і Онищенку, цьому фігуранту нового кримінального провадження. Йому теж БПП злив округ. Були змови тотальні під час виборів, і вони продовжуються зараз. Зараз і Довгий смотрящий взагалі від БПП над групою «Воля народу», яка покриває дефіцит голосів, коли в коаліції просто не вистачає їх. Ну, це називається навіть не театр, це називається просто політично організоване злочинне угрупування. Так не можна робити. Це зіграння просто довірою людей в елементарних речах. Тут з тобою тяжко не погодитися з приводу того, що люди здатні продати свій голос. Я був на програмі десь місяць назад, і було, не буду називати канал, інтерактивом поставлено питання, чи готові реформи уряду Гройсмана, тільки що призначеного, змінити на 10% надбавку до заробітної плати. І ти знаєш, 76, по-моєму, відсотків сказали, що готові за надбавку поступитися реформу. Ось де біда, ось де горе. Горе в тому, що ми економічно, на жаль, економічно ми на дні. От якби людина дійсно мала достатній запас коштів, знає, що дитину ось на осінь в школу вона одіне, і знає, що і додаткові заняття купить, і знає, за що поїсти, тоді вона буде думати за реформи. А коли вона, вибачте, останній кусок хліба без солі доїдає, звичайно, тоді є соблазн піти за 200 гривень, як ти кажеш, продати голос там. Валерію, я з тобою згоден, але є, ми ж з тобою політики, і є така дефініція, як політичне лідерство. Від політичного лідера залежить дуже багато. Звичайно. Якщо політичний лідер каже, що мені не потрібні смотрящі на Центренерго, на титанових чи уранових підприємствах, мені не потрібно на Одеському припортові смотрящі. Я прийшов міняти країну, і я готовий за цю країну померти навіть, не кажучи про те, щоб триматися за фабрику в Росії. І коли цей лідер такі жертви робить, то повір, суспільство це все відчуває. Тому що від політичного лідерства залежать реформи. Не було в світі жодної реформи, де не було політичного лідерства. І коли ми кажемо про, зараз я закінчу, коли ми кажемо про ту саму корупцію, то закону про вибори і закону про фінансування партії недостатньо. Потрібно прецеденти покарань, щоб людину яку спіймали, щоб вона пішла в тюрму, а не пішла з заступником керівника фракції. Це неможливо в нормальному світі уявити, що людину фактично щотижня відбувається розслідування про того ж самого Кононенка. Я казав про Центренерго. До цього програма схеми розслідування про те, як йому виділили гроші на дитячу юнацьку спортивну школу тенісу. Замість того, щоб робити там школу тенісу безкоштовно, він зробив там закритий приватний тенісний елітний клуб. Іде гроші просто за 3000 гривень можна навчатися тенісу грати. Ніхто звичайно, напевно, треба. Але якщо ти хочеш побудувати приватний тенісний клуб, то візьми, просто купи землю на ринку, побудуй і постав ціну, яку ти вважаєш за потрібне. А якщо тобі віддали цю землю для спортивної школи безкоштовно, то вона має бути безкоштовна. Але це ж елементарні речі. Це ж не такі, знаєте, навіть високі матерії. Це не йдеться про те, як там вижити в глобальному світі під час тотальної економічної кризи і небезпеки на Близькому Сході. Це просто не красти. Просто поміняти спосіб. Ми вас так внимательно. Багато, да. Дійсно. Але давай розмежувати.